Харківські новели. Про кожен будинок можна згадати легенду або історію, яка відбувалася насправді. І чим старіші стіни, тим ці історії цікавіші. Землі Харкова люди почали обживати в далеку давнину. Та з будівництвом фортеці у 17 сторіччі у місті став оселятися торгово-ремісничий люд та сформувався козачо-військовий і адміністративний порядок. З'явилися перші слободи, а потім і перші ярмарки. З ними у Харкові почався період розквіту торгівлі та купецтва. Щорічно проходило 4 ярмарки – Хрещенська, Успенська, Троїцька та Покровська. Місто розширювалося і згодом отримало статус губернського центру. Тим часом у повітах Харкова залишався український побут, який був далекий до губернських забаганок. В козачих глиняних хатах, як і раніше, господині підтримували порядок у хаті, готували борщ або галушки. Вечора проводили за ткацьким станком. Чоловіки ж працювали в полі, доглядали худобу або мали таку поважну на селі професію, як коваль. Селяни трудилися і жили за рахунок своєї праці під покровительством поміщиків-дворян. Харків, в свою чергу, набуває обрисів центру губернії 18 сторіччя. Створюється міська дума, починає діяти поштова служба, з'являється перша аптека, а побут харків'ян поступово змінюється на міський. Хаотично збудовані хати-мазанки та дерев'яні споруди замінюють кам'яні садиби. Їх будують у новому для Харкова архітектурному стилі класицизму. Місто стає більш упорядкованим, зі сформованими вулицями. Одна з таких найстаріших вулиць – Благовіщенська. На мапах її вперше було згадано у 1742 році. Тут здебільшого мешкали дворяни. Один з будинків під номером 24 на цій вулиці має цікаву історію і не менш цікаву архітектуру. 18 сторіччя. Місто розширюється, з'являються нові вулиці, нові райони і забудовуються нові території. Наприклад, це вже йде забудова території, які займали козаки. Це територія Залопані. І було побудовано там за проєктом архітектора Васильєва садибу у стилі класицизму. Потім, коли вона вже перейшла по спадку до Сави Ольховського, він її реконструював, зберігає первинну стилістику класицизму за проєктом архітектора Тона. Сава Ольховський служив у Козловському піхотному полку. Після виходу у відставку йому залишилися у спадок родовий маєток у Шарівці та дворова ділянка на Благовіщенській вулиці, де він згодом збудував будинок. Як не дивно, ця будівля секунданту майорові Саві Ольховському знадобилася, щоб зупинятися в Харкові для присутності на нескінченних судових процесах. Сава Васильович Ольховський, отримавши у спадок маєток у Шарівці, починає прирощувати землю. Деякі він скупляє, деякі він різними шляхами відбирає у своїх родичів, а також, може, прихвачував і землю у військових обивателів Слободи Мурафи. Конфлікти через території – тема вічна та невичерпна. Здавалося б, 18 сторіччя вже далеко не середньовіччя, але саме у цей час в повітах Харківської губернії земельні наділи стають причиною дворянських війн.
Власники угідь створювали та озброювали невеликі армії селян, які нерідко гинули та ставали розмінною монетою. Одна з таких бійок навіки залишилася у літописах нашої історії. Це конфлікт між батьком фундатора Харківського університету, полковником Назаром Каразіним та засновником Шарівського палацу секундант-майором Савою Ольховським. Ольховський закладає першу цеглину у будівлю своєї мрії Шарівського палацу. Пізніше замок стане перлиною архітектури Харківської області, а поки що чергова повістка до суду. Чергова бійка у кабінетах. Та найбільший конфлікт розпочався зовсім не з судової зали, а вдома з найближчим сусідом Назаром Каразіним, батьком засновника Харківського імператорського університету Василія Каразіна. Назар Олександрович Каразін вийшов у відставку в чини полковника і від імператриці Катерини II отримав маєток Кручик у Богодуховському повіті. Але в центрі цього маєтку, в самому селі, знаходився став із млином, який, звичайно, кожного дня давав прибуток, але другому поміщику Саві Ольховському. Бачивши це, Назар Олександрович вирішує відібрати цей млин, і з того починається конфлікт із Савою Ольховським. Це спровокувало постійні напади загонів селян Каразіна на маєток Ольховського. Секундант-майор не змусив довго чекати на відповідь. Однієї січневої ночі 1775 року він послав свого приказчика до млина Каразіна, що знаходився в межах його угідь на річці Мерле. Але посланець був не один, а з командою з 20 чоловік, озброєних рушницями, списами та палицями. Вони виламали в хаті двері й вікна та побили 4 слуг Каразіна, захопивши з собою останніх у Шарівську садибу. Після цього випадку Ольховський став вважатися розбійником. І саме з цього часу народилися численні легенди про його жорстокість та злочини. Після нападу на млин Сава був тимчасово взятий під варту у харківську в'язницю. Академік Дмитро Багалій, описуючи конфлікт між Савою Ольховським та Назаром Каразіном, використав термін «розбійник» у відношенні Сави Ольховського. Але хто з них був розбійником більшим, ще треба виясняти. Скажімо, вони не тільки використовували крадіжки частин маєтків або своїх кріпаків, але й вогнепальну зброю, а Каразін ще й гармати. І, звичайно, Каразін опікувався фельдмаршалом Румянцевим, і, маючи такого покровителя, він вважав, що може робити що завгодно. Назар Каразін, не маючи можливостей знищити свого супротивника та ув'язнити, помстився дещо незвичним способом. Він звелів відлити дзвін, на якому був зроблений наступний напис: «Так волає про тебе, проклятому Саві, кров невинних, пролита тобою і через тебе, проклятого Саву». Кожну годину дзвін нагадував про ім'я ворога. На той час це було вкрай образливо. Багато чого в цій історії стало легендою. Наприклад, розповіді про злого розбійника Саву Ольховського, у підвалинах якого утримувалися полонені та гинули люди. Як він зносив хати на сусідніх територіях, потім його підлеглі орали землі, засіювали їх озимими, а після доводилося до відома суддів, що там ніколи нічого й не було, крім його ділянок з урожаєм. Та про підступного Назарія Каразіна, який дуже любив воювати та забирати майно та території. Правда це або вигадка, можна тільки здогадуватись. Ані дзвону, ані документів, що можуть підтвердити факти протистояння двох сусідів, не збереглися. Існують тільки архівні справи про те, що Сава Ольховський дійсно мав дуже багато позовів до суду через землі і практично завжди їх вигравав. Скарги на Ольховських припинились лише в першій чверті 19 сторіччя.
Цю історію можна згадувати, дивлячись на будинок під номером 26 на вулиці Благовіщенській, який залишив після себе Харкову Сава Ольховський. Адже колись тут вирувало з усіма пристрастями дворянське життя XVIII століття. Але Ольховський залишив нам ще одну легенду. Легенду в камені. Шедевр. Архітектурний ансамбль Шарівського маєтку. Палац, який після добудує його син Петро Ольховський, потім удосконалить Іван Гебенштрейт. Розвине парк, сад і поліпшить палац. Пізніше внесе свою частину у розвиток маєтку і цукровий магнат Леопольд Кеннінг. Кінець 19-го, початок 20-го сторіччя – надзвичайно творчий підйом в історії Харкова. Заможна публіка відвідує театри, концерти, замовляє фотографії в приватних салонах Альфреда Федецького та Олексія Іваницького, дізнається останні новини з газет «Южний край» та «Харківські губернські відомості». Винахід фонографу, а згодом і патефону, дає можливість слухати мелодії видатних сучасників Чайковського, Рахманінова, Римського-Корсакова, Стравінського, Скрябіна. Також в Харкові була можливість побачити їх виступи у живому виконанні. Хоча раніше це місто митці сприймали виключно як провінційний центр та не поспішали сюди на гастролі. Цей музичний прорив у Харкові відбувся після того, як до міста з особливою місією прибув блискучий диригент Ілля Ілліч Слатін. Він мав виявити, який стан та перспективи музичної справи в губернському центрі. І навіть якщо перспективи після того візиту здавались незадовільними, митець побачив великі шанси щодо розвитку справи. З появою Іллі Ілліча Слатіна музична історія Харкова змінилася назавжди. Харків перейшов від якісного музичного дилетантизму до музичного професіоналізму. І це зробив саме Ілля Ілліч Слатін своїми працями і своєю організацією як музичний продюсер, як сьогодні кажуть. Диригент, концертмейстер та майбутній професор оселився в Харкові в будинку за адресою вулиця Пушкінська, 55. Згодом стіни цієї оселі стануть свідками приїзду видатних гостей – композиторів Танєєва, Чайковського, Рахманінова, Рубінштейна та творчої інтелігенції. А самого Іллю Слатіна стануть називати батьком музичного Харкова. Будівлю побудовано у другій половині 19 століття за проєктом архітектора Стражевського у стилі класицизм. З точки зору архітектури будівля не є достатньо цікавою, а є саме її історія і безпосередньо історія його мешканців. Будівля належала Іллі Іллічу Слатіну. Ілля Слатін народився в Белгороді, де отримав першу музичну освіту. Наступним було 10-річне навчання у харківському пансіоні Сливицького. Та справжнє бажання стати професійним музикантом виникло у юнака під час відвідування концертів віртуозного чеського піаніста Олександра Дрейшока. Майбутній диригент Ілля Слатін настільки захоплюється його грою, що обирає навчання в Петербурзькій консерваторії саме у класі фортепіано Дрейшока. Слатін був людиною, для якої в першу чергу мали значення не формальності, хай необхідні, а сама сутність справи. І коли він навчався в консерваторії, а він там навчався майже 6 років, сталася трагедія. Його улюблений викладач Олександр Дрейшок несподівано помер. До закінчення консерваторії залишалося 2 місяці. І горе було таким великим, що Ілля кидає навчання і їде за кордон. Музичну освіту Ілля Слатін продовжує у Німеччині. Його випускний концерт у Берліні дав зрозуміти, що він перш за все талановитий диригент. Програма виступу, нечувана раніше європейською публікою, складалася з творів Глинки, Драгомишського та Рубінштейна.
Преса високо оцінила цей дебют. Та ще Іллю Слатіна помітили і майже одразу запросили очолити харківське відділення імператорського російського музичного товариства, створеного братами Рубінштейнами. Перед Іллею Слатіним стояло завдання оцінити музичні сили Харкова і переконати музичне товариство російське, що Харків гідний того, щоб там зробити щось цікаве і організовувати нове філію товариства. Сподівання його були дуже невеликі, але він зумів переконати усіх засновників російського товариства, що в Харкові багато цікавих музичних сил, які можна організувати. 3 місяці вистачило Слатіну, аби заручитися підтримкою харківських промислових магнатів та міських купців, запросити кращих європейських спеціалістів, визначити культурний потенціал міста. І 31 травня в 1871 році в Харкові відкривається відділення Російського імператорського музичного товариства, яке значно підніме рівень культурного розвитку міста. В першу чергу Слатін створює музичні класи, де була підготовка за всіма музичними спеціальностями. А у 1871 році він створює вже і симфонічний оркестр. Протягом існування Харківського відділення музичного товариства в Харкові щорічно проходило по 5 симфонічних концертів, що було на рівні Москви та Петербургу. Слатін самостійно диригував, відбирав репертуар та запрошував відомих музикантів сучасності, яких харківська публіка навіть не мріяла почути наживо. Це були композитори Петро Чайковський, Олександр Глазунов, Сергій Танєєв, брати-піаністи Рубінштейн та інші віртуози. Та ще один творчий задум Іллі Слатіна повинен був здійснитися. Він хотів перетворити свої музичні класи на музичне училище. І для цього йому дуже багато треба було переконувати і місцеве суспільство, бо у пресі місцевій зробилося багато суперечок, і усі запитували, а чи потрібне музичне училище такому місту, як Харків. Але він був такий переконливий у своєму, і він завжди добивався того, чого хотів. І тому і суспільство було переконане, і усі чиновники, до яких він ходив, а він багато черг вистояв до чиновників, і все ж таки у 1882 році прийнято було рішення про відкриття таки музичного училища. Ілля Слатін казав, та справа має успіх, яка не зупиняється на здобутих результатах. Тому не дивно, що йому вдалося трансформувати музичні класи у професійне училище. Згодом, у 1917 році, заклад Слатіна було перетворено на консерваторію, яка за більш ніж 100-річний період приїжджала з вулиці Єкатеринославської до Бурсацького узвозу, а вже потім у сучасний будинок на площі Конституції. На основі оркестру Слатіна в 1919 році був створений симфонічний оркестр Харківської філармонії. Чимало випускників Харківського музичного училища стали видатними музикантами. Серед тих, хто вчився ще у позаминулому сторіччі, був піаніст Олександр Вінклер, професори Берлінської консерваторії Павло Луценко та Лео Гінзбург, видатний музикальний критик Густав Енгель. У 1910 році Ілля Слатін персонально екзаменував непримітного юнака із села Лохвиці Ісаака Дунаєвського. Але майбутній композитор та автор саундтреків до багатьох радянських стрічок отримав диплом вже після того, як училище стало консерваторією. А вже сучасні студенти Харківського університету мистецтв щороку відзначають вступ до вишу приходом до будинку батька музичного Харкова по вулиці Пушкінська, 55.
Кінець 19 століття. Часи небувалого прогресу та індустріалізації. Були винайдені нові машини та пристрої, ідеї яких найчастіше привозили з-за кордону. У місті з'являються комунікації. Газові ліхтарі замінено на електричні, проведено каналізацію. Кінні трамваї поступово витискають перші електричні, а розвиток залізниці зробив Харків центральним вузлом, що з'єднав головні промислові об'єкти країни. Загальна кількість населення зросла до 50 тисяч. Траплялися пожежі, повені та забруднення води і повітря, які у свою чергу спричиняли масові епідемії. Місто потребувало медичної фундації. У 1861 році за ініціативою професора Вільгельма Грубе в Харкові було створено науково-медичне товариство. Воно вважалося кращим у Російській імперії та одним із найбільш прогресивних у Європі. Товариство розміщувалося у новобудові, яка зовні нагадувала палац та була виконана за проектом відомого архітектора Олексія Бекетова. Створення нового медичного осередка сприяло активному виробленню вакцин та ліків, розвитку медичної освіти, появі лікарень та наданню безкоштовної медично-діагностичної допомоги селянам та мешканцям міста. Але незважаючи на стрімкий розвиток медицини наприкінці 19-го, початку 20-го сторіччя, у Харкові та царській Росії 1/3 населення масово страждала від хвороб вуха, горла та носу. Нещодавні випускники медичних факультетів університетів, у тому числі і Харківського, у земських лікарнях були неспроможні ставити діагноз хворим з лор-патологіями. Більшість таких пацієнтів потрапляли до міських спеціалістів вже в неоперабельному стані. Багато інцидентів закінчувались смертельними випадками. До 1917 року оториноларингологія як самостійний напрямок у медицині не існувала. Її не вважали обов'язковою до читання в університеті як окремий курс. Розвиток оториноларингології пов'язаний з ім'ям Степана Гавриловича Сорокчі. І до нього спеціалістів оториноларингологів у місті фактично не існувало. Хоча багато харків'ян хворіли на подібні хвороби і гинули від них, тому що лікарі були некомпетентними. У 1883 році юнак із вірменської купецької родини приїздить до Харкова із Бесарабії, сучасна Молдова, та вступає на медичний факультет Харківського імператорського університету, незважаючи на те, що батько Степана Сорокчі був усіляко проти вибору сина. Стефан Капрілович Сорокчі приїздить до Харкова, вступає на медичний факультет Харківського університету, але грошей на життя і на навчання у нього не вистачає. І на другому курсі він був навіть відрахований за несплату за навчання. Тим не менше, він все-таки заробляє гроші і продовжує своє навчання. По завершенню навчання, під час проходження ординатури, молодий лікар захоплюється хворобами патології вуха, горла та носу. Надалі Степан Сорокчі планує працювати земським лікарем у одному з повітів Харківської губернії. Але доля підготувала йому зовсім інше призначення. Талановитого медика, захопленого новою наукою отоларингологією, помітив професор Іван Миколайович Оболанський. За свої кошти він відправляє молодого лікаря вчитися за кордон. Беручи до уваги відсутність у такому великому науковому центрі, як Харків, спеціаліста-оториноларинголога, та зважаючи на інтерес Степана Гавриловича Сорокчі до цієї дисципліни, його вчитель Іван Миколайович Оболенський направив улюбленого учня на навчання до Європи з оплатою усіх витрат. Там Степан Гаврилович провів близько року.
Він навчався у провідних спеціалістів, таких як Поліцер, Урбанчич, і він значно збагатив свій багаж знань у галузі оториноларингології. Опанувавши нові методи лікування та придбавши за кордоном інструмент, Степан Сурукчі починає практикувати. Викладає безкоштовні лекції з отоларингології для лікарів. Веде прийом у лікарні Червоного Хреста. Степан Сурукчі відкриває перший у Харкові кабінет лікування лор-хвороб, де тільки за 1 рік приймає близько 2,5 тисяч хворих. В той самий час Сурукчі отримує ступінь доктора медицини. Його затребуваність зростає. Тепер лікар мешкає у власній садибі, яка тісно пов'язана з його життям та діяльністю. Будинок побудовано наприкінці 19 століття у стилі неоренесанс. На сьогодні достеменно невідомо, хто саме архітектор. Є припущення, що це архітектор Величко, а інша версія, що це архітектор Цауна. Дуже такий цікавий деталь у будинку – це декоративне оздоблення на куті будівлі, це чаша розбита, яку тримає янгол. Такий, достатньо не зовсім типовий саме композиція для будівельного ренесансу, але вже таки ознака початку доби модерну, доби ХХ століття. Медицина повністю охопила життя лікаря. У будинку по вулиці Садовій, 5 Сурукчі розміщував хворих після операції на реабілітацію. Сюди приходили й студенти лікаря. Але завдяки одному випадку садиба Сурукчі стала місцем зустрічей творчої інтелігенції. Федір Шаляпін – золотий голос ХХ століття, оперний співак, який вмів вдало поєднувати вокальні дані з мистецтвом акторського перетворення. Він виконував соло у Маріїнському театрі та на сцені Метрополітен-опера. Але Шаляпін почав втрачати свій рідкісний голос. Жоден лікар не міг визначити причину захворювання. Артисту порекомендували звернутися до прогресивного харківського лікаря. Маючи гастролі у Харкові, Шаляпін приходить на прийом до Степана Сурукчі. Шаляпін володів рідкісним оксамитовим басом з великим діапазоном. І усі були залюблені в його голос. Але у 1903 році він захворів. І йому зробили навіть операцію, після якої він деякий час не міг співати. Але в березні 1903 року, коли він приїхав до Харкова, йому порадили лікаря Сурукчі, який став його консультувати і давав поради, як гарно вправлятися зі своїм голосом. Тому він зберіг голос. І завжди, коли Шаляпін був в Сурукчі, він співав там у великому тінистому саду, там ставили стіл, і усі сусіди слухали, як співає великий бас Шаляпін. Усі були ним просто захоплені. Відтепер Федір Шаляпін – частий гість у будинку лікаря. Вони стають справжніми друзями. З тих часів навіть залишилась листівка з вітальним підписом для дружини Степана Сурукчі Тетяни Іванівни. Крім Шаляпіна, у харківського лікаря любили гостювати відомий шансоньє Олександр Вертинський, а також багато інших артистів, музикантів, художників та митців. Але Харків на початку ХХ століття опинився на порозі великих змін. Незабаром почалася революція. Дворянське походження тепер є перешкодою для публічної діяльності. У грудні 1919 року радянська влада повернулася у Харків. Його вже покинула більшість чиновників, дворян, купців, а ті, хто залишився, вважали, що радянську владу вони підтримували і нічого вона їм не зробить. Перші кроки радянської влади почалися в 1920 році з того, що вона почала націоналізувати будівлі, які належали приватним особам. На їх місці формувалися житлові кооперативи, передавалось різним установам, а також робітничим комітетам. Але Степан Сурукчі залишається в Харкові.
Свій будинок він змушений передати на користь радянської влади. Лікар не припиняє працювати та продовжує наполягати на тому, що медицина потребує підготовки спеціалістів з отоларингології у вищих навчальних закладах. Вже з 1920 року, коли у Харкові була створена медична академія, яку через рік перейменували у медичний інститут, Степан Гаврилович Сурокчі починає звертатися до Народного комісаріату освіти з пропозицією про відкриття самостійних кафедр оториноларингології. Його зверненням були підкріплені детальними розрахунками та розробленими ним навчальними планами. У 1921 році Степан Гаврилович захистив докторську дисертацію. Ще через рік отримав звання професора. Наступного року виходить постанова НКО УРСР про створення самостійних кафедр оториноларингології та про обов'язкове введення у медичних ВНЗ самостійного предмету оториноларингологія. Наступного року, 1922-го, навесні було прийнято рішення про відкриття лор-клініки у Харкові. Однак професору довелося докласти ще чимало зусиль, щоб втілити цю ідею у життя. Тільки 4 жовтня 1922 року почала працювати перша кафедра отоларингології в Україні, яку очолив сам Сурокчі. Відкриває свої двері спеціальна клініка, де тільки за рік професор зробив 460 операцій, в тому числі складні, які до того часу не проводилися місцевими лікарями. Придбані за кордоном інструменти Сурокчі віддає у фонд нової клініки. За медичною допомогою до нього їдуть з усіх куточків країни. Діяльність Степана Гавриловича Сурокчі завжди високо оцінювалась. У 1928 році його було нагороджено почесною грамотою Ради народних комісарів України. Медицина продовжує розвиватися. Це наука, у якій постійно з'являється щось нове. Але ми повинні завжди пам'ятати, що наріжний камінь у фундамент оториноларингології був закладений зусиллями дивовижної людини Степана Гавриловича Сурокчі, який присвятив усе своє життя служінню людству та улюбленій справі. На зміну до революційної епосі прийшла ідея багатонаціональної держави. У новій країні Харків отримав столичні амбіції і лідерство серед промислових центрів. У місті побудовані перший хмарочос будинок Держпрому та перший універмаг. З'являється електричний тролейбус, радіо, а Харківський тракторний завод презентує нечувану розробку – перший український трактор. Та поряд з індустріалізацією і досягненнями п'ятирічних планів крокували сталінські репресії, Голодомор та Друга світова війна, які заповнили трагічну сторінку історії Харкова. Окуповане місто було підпорядковано німецькому командуванню під керівництвом генерала Ервіна Фірова, який проводив політику замирення міста, яка полягала, зокрема, у публічних стратах і залякуванні цивільного населення. Тоді з'явилося поняття «душегубка» або «газваген» – спеціальна мобільна газова камера для знищення людей вихлопними газами, що нерідко застосовувалася у Харкові.
Від голоду та холоду щомісяця помирало близько 1500 людей. Щоб вижити, харків'янам доводилося вимінювати цінні речі на їжу на спеціальних базарах, влаштовуватись на роботу до окупантів. Містяни, які не підходили як спеціалісти, були відправлені у німецькі табори для фізичної праці. Місто залишилося під повним контролем бойових частин Вермахту. Її верхівка, німецька комендатура, розташувалася у будинку номер 54 на вулиці Сумській, а поряд у сусідньому маєтку, потай від головного штабу німецького командування, почали свою діяльність підпільники. У другій половині 19 століття було побудовано будівлю одноповерхову за проектом архітектора Стражевського. Вже наприкінці 19 століття її було реконструйовано, надбудовано і вирішено у стилістики неоготики за проектом архітекторів Загоскіна та Кричевського. Цікаво, що з 10-х років вже це була профільна частна клініка, яка займалася лікуванням хвороби туберкульозу, та залишила своє профільне орієнтування на протязі всього ХХ століття. У роки окупації у будівлі продовжувала працювати Ганна Авдакова та Ксенія Іліаді. Ганна Авдакова, портрета якої не збереглося, навчалася в Парижі у професора Іллі Мечникова, докторка медицини та ініціаторка інноваційних протитуберкульозних препаратів. До революції Авдакова навчала новим методам лікування туберкульозу і утримувала безкоштовну протитуберкульозну лікарню європейського рівня. Її колега Ксенія Іліаді, уродженка Бессарабії, Молдови, лікар-фтизіатр, справжній професіонал, могла без допомоги рентгенапарату поставити діагноз пацієнту. Ці дві лікарки навіть припустити не могли, що в окупованому місті вони стануть останньою надією для сотень харків'ян і увійдуть в невидимі лави медиків-підпільників. Коли Харків був окупований німецькими військами, то, звичайно, що сили СД та Гестапо показово повісили комуністів, щоб населення знало, що їх чекає, якщо вони будуть організовуватись на якусь боротьбу. І, звичайно, що кожен підпільник, який починав діяльність проти окупантів, німецькі війська, він розумів, що його чекає, якщо він попаде до лав СД чи Гестапо. Ганна Авдакова і Ксенія Іліаді були відповідальними перед Вермахтом за перевірку стану здоров'я людей, яких передбачалося відправляти у Німеччину для роботи на заводах та підприємствах. А тих, хто відмовлявся, чинив опір або приймав участь у підпільному руху, ризикував потрапити у концентраційний табір. Штайнбрюк, каміноломня. Ото був ад. То ад був там. Ото йде 500 чоловік, 100 чоловік команди на роботу, а повертаються не більше 50. Що там тільки робили? Як один есесовець написав і сказав, я як попав тоді в концтабір служити, то побачив, що там було, то ад Данте покажеться раєм по сравнению со Свінцімом, Матхаузеном і другими концтаборами. Щоб скасувати поїздку до Німеччини на роботи, повинна була бути дійсно поважна причина. Наприклад, довідка з діагнозом «хворий на туберкульоз». Епідемій німецькі загарбники вкрай боялися. Та в окупованому Харкові не всі лікарі могли зважитися на видачу фіктивних документів, пов'язаних зі станом здоров'я. Ганна Авдакова ж користувалася у окупантів особливою довірою. За спогадами колишніх співробітників другого туберкульозного диспансеру та інституту імені Іллі Мечникова, який зібрала краєзнавець Людмила Телепнева, лікарка мала добру репутацію у німецького правління. На це посприяла зустріч, яка сталася напередодні Другої світової війни. Один чоловік, приїхавши з Німеччини, шукав саме Ганну Авдакову, щоб отримати лікарську допомогу для свого племінника, хворого на туберкульоз. Наталья Николаевна,
Анна Миколаївна подивилася знімок, порадила лікарю, що потрібно зробити з цим хлопцем, та попросила його кожні півроку повідомляти про стан здоров'я. Та ніхто не уявляв, що чоловік, який закінчив технікум торговий, незабаром стане есесівцем. І в 36-му році буде власним ад'ютантом спочатку Бормана, а з 40-го по 19 липня 44-го року власним ад'ютантом Гітлера. Цією людиною був офіцер СС Фріц Даргес. Деякий час він листувався з лікаркою, і вже в період окупації Харкова ці листи допомогли захистити від розстрілу персонал та пацієнтів другого туберкульозного диспансеру на вулиці Сумській, 52. Коли захватили в перший день Харків німці, вони вирішили розстріляти хворих, які були в диспансері, та медперсонал. Це побачила з вікна Ганна Миколаївна, спустилася з величезною пачкою листів німецьких вчених та цієї людини. Розстріл було скасовано, а заклад поставили на особливе матеріальне та лікарняне німецьке забезпечення. Персонал диспансеру у голові з Ганною Авдаковою отримали довіру від німецького військового командування. Користуючись особливим положенням, лікарки видають фіктивні довідки. Ксенія Іліаді, в свою чергу, досконально володіла німецькою і видавала підроблені довідки з діагнозом «відкрита форма туберкульозу на мові ворога». Для правдоподібності і переконливості був обраний один з складних аналізів пневмоторакс легень. Штучний пневмоторакс – це достатньо складна лікарська маніпуляція, яка передбачає введення повітря у плевральну порожнину, в результаті чого відбувається часткове спадання легеневої тканини. Але ця процедура супроводжується ризиком небажаних явищ, таких як травмування легень та легенева кровотеча, поява спонтанного пневмотораксу з важкою дихальною недостатністю. Але найнебезпечніше ускладнення – це повітряна емболія, яка може привести до миттєвої смерті пацієнта. І тому тільки людина, яка поєднує в собі і високий професіоналізм та особисті такі якості, як відвага, мужність, може, нехтуючи ризиками для свого особистого життя, рятувати пацієнтів від хвороби легенів, але не тільки, ще й від такої світової хвороби, як коричнева чума. Ксенія Іліаді згадувала: Хіба можна було бути пасивним глядачем? Як можна було не відгукнутися на людське горе? Не рятувати молодь від угону фашистський стан? Не допомагати радянським людям? Це означало б активно допомагати гітлерівському звірові. За оцінками самої Ксенії Іліаді, вона врятувала близько сотні харків'ян від угону до Німеччини. Збереглися листи та медичні довідки від врятованих нею людей. На цьому фото деякі з пацієнтів, хто вижив завдяки виданим нею довідкам. Ця інформація була оприлюднена через більш ніж 20 років. Ксенія Олександрівна Іліаді і після війни продовжувала працювати у другому тубдиспансері. Але майже ніхто з харків'ян не знав про її діяльність у ті страшні роки. Лише у 1967 році, коли вона пішла на пенсію, члени військово-наукового товариства Харківського будинку офіцерів почали робити перші кроки до відновлення справедливості. У 1968 році у газеті «Соціалістична Харківщина» було надруковано статтю «Пам'ять серця». А також Ксенія Олександрівна була нагороджена медаллю за відвагу. До самої її смерті їй продовжували писати люди, яких вона врятувала. Вони просто ділилися з нею своїми справами, своїми радостями і горестями і вважали себе членами однієї сім'ї – харківської сім'ї Ксенії Олександрівни Іліаді.
Ім'я Ганни Авдакової немов стерли з історії періоду окупації Харкова. Як потім згадували її колеги, листування лікарки з одним із головних військових представників Третього рейху стало приводом для серйозного компромату. Невідомо, як склалася б доля Авдакової, якщо б вона не померла від хвороби серця в березні 1943 року. Швидше за все, воно б закінчилось репресією і неминучим розстрілом. Історії, що відбувалися в різні періоди життя Харкова, залишаються в пам'яті міста назавжди. І кожен будинок зберігає нагадування про видатних особистостей, про їх досягнення в науці і мистецтві, про доленосні рішення, вчинки та відданість справі. І ці будинки, в яких жили видатні особистості, не просто архітектурні споруди з адресами на мапі Харкова. Це дух міста, його історична пам'ять, яку ми не маємо права втратити. Ще багато чого можна розповісти про минуле. Та хто знає, що попереду приготує майбутнє.